будемо з міським головою Хмельницького Олександром Самчишиним говорити про електроенергію, про те, як забезпечити місто електроенергією. І так трошечки заскакує наперед, як вийшло у Хмельницького забезпечити себе електроенергією практично самостійно. Пане Олександре, добрий вечір. Вітаємо, пане Олександре. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Розказуйте про досягнення вашого міста, бо зараз ви стали прикладом, багато хто дивиться, читає і хоче вивчати ваш досвід. Наскільки зараз місто може себе забезпечити самостійно? Ну, власне, місто має свою генерацію за рахунок когенераційних установок. В Хмельницькому їх 15. 14 когенераційних установок, придбаних і встановлено коштом міського бюджету, ну або коштом комунального підприємства. Це Хмельницьктеплокомуненерго. В лізинг, за кредитні кошти, ну але це по суті кошти платників податків Хмельницької громади. Ці когенераційні установки встановлювалися до 24 лютого, фактично тільки 14-му ми в 22-му році встановили, ну а 15-му ми отримали як благодійну допомогу від Міжнародної організації міграції, МОМ, і цю когенераційну установку ми вже встановили у 2024 році, от власне буквально кілька тижнів тому. Маємо 7,5 мегаватт власної генерації. Це невеликий насправді об'єм. І головним чином ми, розуміючи те, що в нас немає енергетичних островів, в нас немає якихось локальних мереж, і жодне місто насправді себе не може забезпечувати, тому що електроенергію, яку ми виробляємо, ми віддаємо в загальну мережу. І відключення в Хмельницькому, вони відбуваються такі ж самі, як і в усіх інших містах. Тому що відключають не за тим, що ти генеруєш, що ти маєш в себе. Ну, а оператор просто отримує команду від оператора «Укренерго» відключити дві черги, чи три черги, чи чотири черги, чи одну чергу. І не зважаючи на те, що ми генеруємо самі, в нас відключення такі ж приблизно плюс-мінус, як і по інших містах. І коли ми ставили когенераційні установки, ми не стільки думали про електроенергію, ми розуміючи про те, що відбуваються різні аварії мереж електропостачання, і вони взимку дуже небезпечні, бо ми ще колись всі бачили Алчевський. Це швидше Алчевськ десь був для нас більше уроком, щоб зберегти саме систему теплопостачання. Ну і звичайно, що вже російський тероризм, цей справжній тероризм, коли знищується енергетика, коли знищується генерація, коли знищуються розподільчі мережі, коли знищується теплова генерація так само, бо ТЕЦ і ТЕСи, вони і тепло генерують. Ми зрозуміли, що головне завдання наше буде забезпечити усі свої котельні, незалежно від того, чи електроенергія. І зараз, навіть якщо електроенергії в Хмельницькому не буде місяць, скажімо, тепло і гарячу воду ми зможемо подавати. На сьогодні Хмельницький подає гарячу воду з 5 ранку до 24 вечора. Ми подаємо це фактично цілодобово, тому що ми вночі не подаємо, комендантська година, і немає сенсу, тому що споживання дуже і дуже низьке. З 5 ранку до 24 ми подаємо, і взимку ми, навіть якщо з електроенергією будуть величезні проблеми, тепло і гарячу воду забезпечимо. Крім того, наступне наше завдання – забезпечити водопостачання і роботу каналізаційного господарства, що дуже важливо. І тут теж когенерація, яка виробляє і електрику, і тепло, ну і, власне, інші механізми, потужні генератори, сонячні панелі, сонячні колектора і так далі. Ну і те найбільше, до чого ми готуємося, це аби взимку, навіть якщо ми залишаємося повністю, так званий оцей повний блекаут, тепло, гаряча вода, вода, каналізація, медичні заклади, навчальні заклади працюють автономно. От для того, власне, в нас і когенерація. Хоча 7,5 мегаватт ми маємо власної генерації і віддаємо її в загальну мережу. 7,5 мегаватт. 7,5 мегаватт. Зараз у нас є хороший діалог з приватним інвестором. Ну, він такий вже, скажімо так, на фінішній прямій. Ми розраховуємо, що в листопаді ми будемо мати ще плюс 35 мегаватт електрики і 35 мегаватт тепла. Звичайно, що тоді доведеться менше самим виробляти, треба буде купувати це тепло, щоб інвестору було вигідно. Ми готові це робити. Ну і він 35 мегаватт плюс зможе віддавати в мережу. Працюємо зараз, місця встановлення вже визначені, там легко підключитися до скиду тепла, там легко підключитися до скиду електрики, поруч зовсім близько 110-ї підстанції. Ну і, в принципі, поки все виходить, тому дуже сподіваємося, що Хмельницький 7,5 плюс 35 буде мати електрики,
А це понад 40% споживання побутових споживачів. Тобто, у випадку, якщо врахують нашу думку, а ми зараз просимо і Міненерго, і Укренерго, якщо місто вкладається, бо треба вкластись величезний ресурс, якщо місто має власну генерацію, то таке місто має мати відповідно бонус свого роду у вигляді менших відключень. І тут треба зважати на те, що ми продукуємо. Якщо нас почують і частину електроенергії буде, скажімо так, з загального кошика, то наших 42+ дасть змогу бути зі світлом на дуже і дуже високому рівні взимку. Розкажіть, будь ласка, звідки ви оці 35+ ще збираєтесь взяти? Це приватний інвестор, це місцева компанія, насправді потужна, платоспроможна. Вона зараз має контракт на виготовлення когенераційних установок в Німеччині. Ці когенераційні установки виготовляються. Тобто, по суті, це капітал приватний, але участь міста в цьому – це земля, яка відводиться під КГУ, це точки підключення і це гарантія того, що ми будемо купувати тепло. Бо ця інвестиція лише тоді матиме сенс, якщо інвестор зможе продавати тепло, а ми готові його купувати по тій самій ціні, які виробляємо, і якщо він зможе продавати, знову ж таки, електрику по тій ціні, яка наразі є на ринку. Тоді це проект хороший, ми на це погоджуємось. Тут насправді не про економіку, ми не рахуємо там можливі втрати. Для нас важливо забезпечити можливість вижити восени і взимку. Тому що ми прекрасно розуміємо, що російська нечисть просто хоче нас всіх поставити на коліна, знищуючи енергетику. Це питання виживання, я думаю, що ми впораємося. Ні, тут немає жодних сумнівів. Скажіть, будь ласка, і ви, інвестори, з якими ви говорите, зараз пішли шляхом когенераційних установок. Поясніть в двох словах глядачам, що це за установки і чому саме цей шлях ви обрали? Насправді, в наших умовах, на мою думку, це найкращий формат, тому що дуже багато людей купують генератори. Генератор в побутовому господарстві, якщо тобі треба там 3,5-4 кВт, це, в принципі, вихід для домогосподарства і так далі. Але забезпечити роботу великих об'єктів, таких як там головна каналізаційна насосна станція, очисні споруди, забезпечити багатоповерхівку та навіть банально велику лікарню – це складно, тому що генератор потребує або дизеля, або бензину. Цей дизель або бензин потрібен обов'язково наливом, не талонами, бо ми ж розуміємо, що ЄЗС-и можуть мати проблеми в роботі. І ми фактично навіть під наші генератори, а ми їх теж маємо в достатній кількості, більше 500 генераторів маємо для комунального господарства, ми забезпечуємо себе пальним, дизель і бензин, десь приблизно 1,5-місячний запас наливом, і ми купуємо міні-підстанції там по 10, по 15, по 20 тонн, щоб це мати. Тому генератор – це не вихід. Когенераційна установка, вона класна тим, що за випадку, якщо в тебе є газ, вона працює цілодобово, вона споживає газ, це або газотурбіна, або газопоршнева установка різної потужності. У нас є 100 кВт, у нас є 1 МВт, є зараз і 3,5 МВт. Зараз нам, до речі, ще USAID обіцяє 4 100 кВт когенераційних установки. І в випадку, якщо в тебе є газ, ти за рахунок генерації виробляєш і тепло, які ти видаєш в мережу, і виробляєш електрику, яку ти перше використовуєш для своїх котелень. Я вже, власне, говорив, якщо в нас електрики нема, в нас котельні працюють. І навіть в 22-му році, коли там світла могло не бути 16 годин, тепло в хмельничан було завжди, якщо це централізоване опалення, звичайно, бо в нас всі котельні працювали на когенераційних установках. І оцих 7,5 МВт нас забезпечують 100% потреб електрики усіх наших котелень і центральних теплових пунктів. Влітку, звичайно, що нам для гарячої води треба суттєво менше, і ми оцей лишок, зараз, до речі, 2,5 МВт ми щодня віддаємо в мережу, в загальну мережу. Це от наша генерація. Якщо реалізуємо цей проєкт, який я говорив, 42,5 ми зможемо віддавати в мережу, порядка там 7,5 будемо забирати на свої котельні, решта буде для побутових споживачів використовуватися. Пане Олександре, мені важко уявити, як виглядає ця сама установка, але мене дуже турбує питання безпеки її з точки зору військових ризиків. Скажіть, наскільки вона невразлива для росіян? Власне, ризики є завжди, але ми, знову ж таки, багато років тому, не з точки зору там безпеки і війни, але пішли шляхом децентралізації. У нас немає великих ТЕЦів, великих ТЕСів, у нас немає великих котелень.
В нас багато котелень такого середнього і дрібного гатунку, і велика кількість центральних теплових пунктів. І у випадку, якщо навіть там прилітає і знищується одна, дві, три, ми маємо, скажімо так, системи переключень, що в межах доби ми переключаємося і далі будемо працювати. Це за рахунок децентралізації. Ну, але насправді небезпека є завжди. Ми розуміємо, що навряд чи там по КГУ можуть прилітати ракети, але є ті шахеди, є можливі знаменітні там диверсійні речі. Ця нечість терористична, вона ж до всього може насправді вдаватись. Тому об'єктивно небезпека є, ну, але за рахунок того, що їх багато, мало потужних, багато, ну, ця небезпека суттєво мінімізується. Бо ми розуміємо, що якщо їх було б, наприклад, там 2-3 по 5, 10 чи 15 мегаватт, ну, туди б точно прилетіло. Коли вони по 100 кВт, по пів мегаватта, і їх багато, і в нас їх буде там 50, ну, звичайно, що таке знищити дуже і дуже важко, насправді. Пане Олександре, тому треба децентралізувати максимально і диверсифікувати максимально все. Слухайте, ну ви розказуєте те, про що всі говорять, що таке справжня розподілена генерація на міському рівні. Скажіть, будь ласка, ви багато разів казали про те, що все одно більша частина заливається в загальну мережу, а потім ви щось берете, на що вже і вам, зокрема, вистачає. Чи правильно розумію, що все одно в будь-якому разі ті найбільші об'єкти, які знаходяться біля цієї станції, вони заживлюються в першу чергу. І вам не треба витрачатися на проблему роздачі електроенергії, що все одно у вас є оті місця, біля яких ці станції стоять, які на 100% мають розуміти, що вони не тільки тепло, а електрику матимуть його в першу чергу. Власне, ці місця – це котельні або центральні теплові пункти. Електроенергію звідти отримують саме вони. І тому вони працюють в безперебійному режимі. Да, у випадку, якщо зникло електропостачання після прильоту, наприклад, Хмельницький теж, на жаль, дуже часто обстрілювали і обстрілюють. І якщо зникає електрика, наші котельні дуже швидко запускаються через когенерацію, і тепло, гаряча вода функціонує далі в безперебійному режимі. У нас був випадок цього року, коли був приліт, і ми залишились без електрики, фактично до 40 хвилин. Да? Ми 35 хвилин там для себе бачили цей час, ми вже відновили тепло і гаряче водопостачання. Тобто головне – це забезпечення когенераційними установками саме роботи котелень і центральних теплових пунктів. Бо, ну, без електрики можна якийсь час, власне, проіснувати. А без тепла взимку, особливо якщо, не дай Боже, замерзне система, ну, це катастрофа насправді. Тоді нічого відновити неможливо. Тому наше головне завдання – це тепло, гаряча вода, холодна вода і каналізація. Ми менше маємо відношення до електропостачання, бо в Хмельницькому це Хмельницька обленерго, компанія, де основний контрольний пакет за державою, за фондом держмайна, точніше за Міненерго в особі фонду держмайна. Ну, але ті послуги, за які ми відповідаємо, ми робимо все, щоб забезпечити навіть їх за умови тотального тероризму з боку цього сусіда-донуватора. Пане Олександре, дивіться, ви вже другий спікер в сьогоднішньому ефірі, якого дуже жваво обговорює наша редакція «У мене в вусі». Ну і, звичайно, лунають різні слова, і такі, як ви вимовили, про катастрофу і так далі. А скажіть, будь ласка, от у вас серед мерів є, ну, як мені здавалося, потужна внутрішня комунікація. Чи ви ділилися своїм досвідом, та, і чи пропонували ви оце своє ноу-хау для інших мерів? Тому що, ну, те, що відбувається в мегаполісі, в столиці, це, я вам скажу, хочеться бути коректною, тому три крапки поставлю. Ну так, таке враження, що інші мери від вас вилазити не повинні. Власне, ми маємо дійсно зараз дуже хорошу комунікацію між абсолютною більшістю міських голів. Ми ділимося досвідом один з одним, комунікуємо дуже і дуже часто. В нас багато різноманітних делегацій з різних міст, власне, що починаючи з 2022 року, які якраз і вивчають досвід роботи когенераційних установок. Тому до нас часто приїжджають, знайомляться, дивляться, і багато хто собі це на озброєння бере, насправді. А так комунікуємо цей проект, наприклад, з інвестором. Ну, Хмельницький в цей проект зайшов багато в чому завдячуючи з Житомиром, тому що ми в хороших відносинах з міським головою Житомира, він теж постійно в пошуці різноманітних можливих там альтернативних рішень. І тут, завдячуючи нашій комунікації, ми спільно в цей проект заходимо. Житомир планує, там, здається, 33 мегаватт, ми 35. Ну, якщо от ми обоє зможемо, 70 мегаватт,
разом з інвестором для країни це буде доволі таки потужний ресурс насправді. Ні, це буде абсолютно потужний ресурс. Хочеться спитати, скажіть, будь ласка, оцей шлях когнераційних установок, це досить високоефективні когнераційні установки, це досить нова така розробка, їх не дуже просто купити і знайти. Я впевнений, черги стоять скаження, а чи розглядаєте ви паралельно з там сонячну генерацію? Чи ви вирішили, що це ваш шлях? Ну, ви дуже правильно підмітили, попит зараз дуже перевищує пропозицію, причому дефіцит на ринку обладнання, він величезний. Наші, до речі, конвенційні установки, в основному це Первомайськ, це український виробник, ті, які ми ставили раніше, ну і одна, власне, австрійська. Зараз дефіцит величезний і в нас, і в Європі, тому що попит просто божевільний, і це зрозуміло насправді. Ми працюємо не тільки по КГУ, бо КГУ, вона так само залежна від газу. Якщо б, не дай Боже, залишимося без газу, то КГУ так само зупиниться і працювати не буде. Хоча ну, всі керівники газових структур гарантують нам, що газ буде в будь-якому випадку. І вони власне, то зобов'язання на себе беруть. Тому ми працюємо іншою, залучаючи різноманітні рішення. В тому числі і сонце, звичайно ж, нас зараз встановлюються сонячні панелі на інфекційній лікарні. Вона буде себе повністю забезпечувати електрикою, ну і мати навіть надлишок. У нас вже функціонує десь місяців два тому. Цей проект презентував парламентський комітет Андрій Герус. У нас панелі встановлені на наших поліклініках лікувально-діагностичному центру. Пане Олександре, є ідея. Є ідея. Давайте ми вас запросимо разом з Сухомліним і ще раз пройдемося по цій темі, та як приклад успішного досвіду і приклад двох при щонайменше міст, які можуть дати на озброєння цілій країні, та і поділитися цим досвідом. Погоджуєтеся зразу, і ми тоді збираємо цей ефір. Погоджуємося зразу, я думаю, що він теж, в принципі, ми разом з ним дуже багато спілкуємось, шукаємо рішення, тому що розуміємо, в яких умовах ми зараз живемо. Добре, тоді давайте до зустрічі вже наступного разу. Спасибі, тому що досвід не просто на вагу золота. Олександр Семчишин був міський голова Хмельницького в ефірі загальнонаціонального телемарафону.